Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Це надзвичайно важливий для української промисловості і суднобудування закон. Якщо ми з вами візьмемо 91 рік, то в Україні було понад 375 кораблів з дедвейтом понад 5 тисяч тонн. Зараз їх вже менше 40, тобто, по суті, знищений український флот. Якщо ми візьмемо обсяги суднобудування, то за даними профільної асоціації «Укрсудпром», в 10-15 разів скоротилися обсяги нашого суднобудування через відсутність внутрішнього попиту і через те, що нас витісняють на зовнішніх ринках. Тому прийняття цього закону – це є фундамент відродження українського суднобудування. Але це важливий крок, але потрібно робити і наступні кроки – приймати комплекс промислових законів, законодавство про індустріальні парки, які нададуть системну перевагу, в тому числі для створення нових виробництв в суднобудуванні і в інших високотехнологічних індустріях. Запуск нарешті урядом експортно-кредитного агентства, яке ми з вами в цьому залі прийняли як закон, але воно досі не створене, існує лише на папері, а воно має здешевлювати кредити українським виробникам, експортерам в рази, робити нашу продукцію, в тому числі суднобудування, літакобудування, вагонобудування, іншого машинобудування, привабливою на закордонних ринках, продавати українські товари за кордоном за долари, за євро. Надзвичайно важливим є також прийняти закон в другому читанні і в цілому «Купуй українське, плати українцям». Для того, щоб не було як зараз, що адміністрація морських портів так виписує тендери, що ніби намагається підіграти закордонним суднобудівним компаніям, коли в Україні, в Херсоні, Миколаєві є українські суднобудівельники, які роблять дуже якісні кораблі. Вони мають вигравати тендери, в тому числі по державних закупівлях. Тому системна підтримка суднобудування і всіх високотехнологічних галузей української промисловості – це не продаж аграрної сировини, це економічне майбутнє успішно. Дякую вам.